Дивитися на статистику. Давайте після цієї атаки. Удар з далекої відстані. Треба добувати у ворота з 2 метрів. Андрію, як же ж так? Подивіться, яка реакція від Олега Блохіна. Ну там офсайду, схоже, не було. Ви ніякого. Знаєте, таке враження, що нібито здалося Андрієві пролунав свисток про офсайд, і він навмисно так вдарив. Тому що там інакше здається, тут пояснити. Ще раз дивимось. Нам один повтор запропонував лише з того ракурсу, коли ми можемо зрозуміти, був офсайд чи ні. Девіч схопився за обличчя, подивившись на бокового.